Ми бачимо, що росіяни фактично кажуть, що використали для цього РСЗВ, тобто не якісь там дороговартісні ракети, а використали те, чим дістають, дістають вони набагато дешевшими засобами. І що ми бачимо? Ми бачимо, що на тлі цих кадрів сьогодні мені вилітає новина щодо виділення коштів. Якщо пропустити всі матюки, правда, то на Сумщині розпочали ремонт дороги на маршруті Суми-Лебедин. Про це звітує обласна військова адміністрація. Для цього виділили 60 мільйонів гривень.